Ситуація на сході. Російські найманці двічі обстріляли наших захисників на сході. Із гранатометів цілили по позиціях біля Новолуганського, а з гранатометів накривали оборонців Широкіного. Це неподалік Маріуполя. Минулося, на щастя, без втрат. А от у фронтовій Мар'їнці нарешті почали відновлювати електропостачання. Там без світла понад тиждень сиділи жителі 60 будинків. Електрики не могли замінити трансформатор, бо окупанти ігнорували запити української сторони на припинення вогню. І ось нарешті, завдяки місії ОБСЄ, бойовики пообіцяли тишу. Сьогодні зранку бригада приступила до роботи, тож у багатостраждальній Мар'їнці нарешті з'явиться світло. Ну, а репортаж із Луганщини дивіться від Марії Малевської. Як далеко ви були раніше від противника і як зараз? Эти позиции были подготовлены уже до нашего отхода. Галівар Крек, журналіст телеканалу «Франс-24», приїхав до Золотого, де нещодавно відбулося розведення військ напередодні зустрічі Нормандської четвірки у Парижі. Україна стала центром мирової внимания. Ваш матеріал французький зритель увидить 9 декабря в день зустрічі в Парижі. Утром 9 декабря, но не только французские зрители, потому что у нас международный канал, мы в 4 языках делаем. Іноземець питає українських вояків, як вони окопалися на новому місці та як далеко тепер противник. І головне, як він себе поводить. Тут в основному нічого такого не відбувається, поки місць. Я сподіваюся, щоб і так далі було. Ну, мені не подобається, що ми відійшли від своїх позицій старих. Зовсім тихо, весь місяць тихо було. Ну, от саме на цьому напрямку тихо, а ліворуч-праворуч були бої чутні. Щось крупне робило. Ярославу 23, він родом з окупованого нині Кіровська у Шахтарському районі. Виїхав, щойно закінчив школу. Мені неприємно було. У мене єдиний, хто вважав себе українцем, я був. В класі чи в школі? В класі і в місті, можна так сказати. Згодом виїхала вся родина. Довго винаймали житло у Києві, хоча там, у рідному містечку, було що втрачати. Ну, дом, квартира. Машина, гараж, можна так сказати, землі. Тепер Ярослав боронить ці нові позиції українського війська тут, під Золотим, до якого нині прикута увага світу. Перед вами так називаємо інженерне заграждення. Його основна задача не підпускати противника близько. Крім того, він може зупинити і бронетехніку. Бо ж якщо розведення на цих пілотних ділянках визнають успішним, на зустрічі у нормандському форматі вже у понеділок лідерам країн буде що обговорювати про наступні ділянки розведення. Ми в будь-яку хвилину готові, якщо треба, і вийти далі, видвинутися на свої позиції. Тобто ми активно несемо службу, ні розслаблення немає точно. Тихо у нас. Ну, справа і зліва постійно слышно, ну, провокації йдуть. Все-таки ж міра у нас немає з ними ще поки. Утім, бійцям у цих нових окопах під Золотим говорити ніколи. Випав сніг, треба утеплюватися та готувати дрова. Ми просто, да, тут зайняті зараз більше, обустраюємося, налажуємо свій бит, тому що все заново треба тут устраювати. Кореспондент французького телеканалу у Золотому уже 2 дні. Скоро має повертатися, аби європейський глядач зрозумів, що коїться на Донбасі. І що зрителю слышить о ситуації здесь, в Золотому? Мені кажеться, що некоторі люди проти відведення військ, і ті, які проти, убеждені, що всі проти. А є люди, які за, і ті, які за, убеждені, що всі за. Марія Малевська, Олександр Бринза. Факти. ICTV.